Мої вітання в ефірі 12 каналу новини. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу та найцікавішу інформацію про ситуацію на передовій, а також про події в Волині. Це підсумковий випуск новин за 30 травня. Я Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Носить у тілі осколки. Історія захисника, який мріє ходити. У Луцьку авто збило хлопця на самокаті. Волинь втратила 4 героїв. Російський диктатор Путін прокоментував атаку безпілотників на Москву. Він заявив, що Україна провокує на таку ж відповідь, а тому українські громадяни повинні це розуміти. За його словами, система ППО Москви спрацювала штатно, але є над чим працювати. Я ж нагадаю, що вночі 30 травня Москву атакували безпілотники. Пошкоджено щонайменше 2 багатоповерхівки. За даними бази, у житлові будинки врізалися 3 безпілотники. Один із них ніс вибухові пристрої, які, на жаль, не здетонували. Що цікаво, один із дротів упав у селищі Ільїнське, за 3 кілометри від резиденції Путіна в Новоогарьово. По сусідству резиденція прем'єр-міністра Мішустіна. Поруч будинки міністра оборони Шойгу та особняки найближчих друзів Путіна, братів Ротенбергів. Та біда не приходить сама. Сьогодні в Росії горів спиртзавод у підмосковному Осташевому. Розлив спирту зафіксовано на площі 1000 квадратів. Через пожежу перекрили Руське шосе. І щодо ситуації в Україні. Битва за Схід триває. Ворог не полишає мету захопити Донецьку та Луганську області. Однак за добу терористи РФ не просунулися на жодному із напрямків, на яких намагалися наступати. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На Бахмутському напрямку українські війська контролюють південно-західні околиці міста-фортеці. Наступу ворог не веде, але продовжує обстріли, зокрема, із авіації. Вранці російська армія вкотре била із артилерії по Кізомису на Херсонщині. Постраждала пенсіонерка, яка на момент атаки була на подвір'ї власного будинку. Поранену шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та пораненням спини. У Білорусі військові розпочали навчання на Іскандерах. Там підрозділи ракетних військ Збройних сил розпочали виконання навчально-бойових завдань у рамках контрольного заняття із управління ракетними ударами. Волинь втрачає героїв. На війні із російськими окупантами загинув 44-річний Петро Коваль із Камінь-Каширської громади. Чоловік був жителем села Добре. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання поблизу міста Солидар на Донеччині. Під Бахмутом загинув 40-річний герой з Луцька Ігор Кузьміч. Воював із перших днів повномасштабного вторгнення. Болюча звістка надійшла і до Любомельської громади. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув 31-річний любомельчанин Дмитро Бісюк. З 30 травня по 1 червня у жалобі буде і Рожище. 28 травня у бою на Харківщині поліг зовсім юний 20-річний містянин Євген Куденчук. Висловлюємо співчуття близьким та побратимам загиблих. Луцьк продовжує допомагати Збройним силам України. Чергова партія автівок та необхідного для захисників обладнання вирушила на фронт. Усе придбали за гроші працівників Луцькради та комунального підприємства «Луцьктепло». З Луцька на передову поїхали 3 позашляховики. Пікапи марок «Міцубіші», «Мазда» та «Нісан» служитимуть волинянам, які нині захищають нас на Сході. Міський голова Ігор Поліщук певнить, саме на такі автівки нині найбільший запит. Можна швидко завантажити боєкомплект, якщо вивозять поранених, швидко пораненого помістити в машину. Тому от зараз найбільші запити на пікапи, і ми намагаємося ці запити задовольняти. 2 автомобілі вирушать до Волинської 100-ї бригади у 50-й та 53-й батальйони. Ще один – до захисників з Луцької 115-ї бригади. За час повномасштабного вторгнення працівники Луцькради та інших комунальних установ придбали близько 40 автомобілів. Зокрема, «Луцьктепло» сьогодні відправляє на фронт 10-ту придбану автівку. З квітневої зарплати – це 405 тисяч гривень. Ми придбали 2 автівки Volkswagen T4 для військової частини, а 4898 даний Міцубіші Л-200 пікап для 115-ї бригади, та був придбаний дрон МАВІК-3 для потреб розвідроти 100-ї бригади. Очільник благодійного фонду «Волинь» в Дії вже не вперше допомагає знайти та придбати автівки для захисників. Запитів від військових, каже, дуже багато. Шукаємо ресурс для того, щоб реалізувати ті потреби, бо запитів, як ми комунікуємо, вони просто телефонують і кажуть, дуже треба, будь ласка і так далі. І ми вже там, по пріоритетності якось визначаємо і намагаємося допомогти. Крім автомобіля, для бійців 50-го батальйону сьогодні передали й необхідне обладнання. Це і зарядні станції, це 3 Starlink, це рюкзаки для Starlink, це активні навушники, це тактичні окуляри, 3 тепловізори. І так само для 53-го батальйону також ми придбали і Starlink, ноутбук, планшети, карти пам'яті, інше необхідне обладнання. Усе це в найближчі дні поїде на фронт. За словами Ігоря Поліщука, всього працівники міськради та комунальних підприємств зібрали понад 17 мільйонів гривень, за які придбали і машини, і бронежилети, і інше потрібне обладнання для захисників. Марія Павринюк, Василь Марищук, 12 канал. Мріє ходити по українській землі. Наступний сюжет про бійця. Довгий час він боровся на полі бою, згодом на операційному столі. Тепер бореться на інвалідному візку. Виборює шанс стати на ноги. Сергій Гриценя, ветеран АТО, захисник, який вдруге пішов на війну у 22-му. У березні цього року ворог ледь не обірвав його життя. Про боротьбу захисника і перші успіхи в ній далі в сюжеті. Добре. І на мене не попилилися, самостійно втрималися. Бік теж попилилися? Ні. Це одна з вправ, яку під пильним наглядом лікарів-реабілітологів вже декілька днів виконує військовий Сергій Гриценя. Брати предмети, нахиляючись. Чоловікові 38 років. Він ветеран АТО. Після початку повномасштабної війни знову став на захист України. Із Харківщини, де захисник виконував бойове завдання, він повернувся лежачим. Про важке поранення його рідні дізналися, коли зв'язку із захисником не було вже 9 днів. Кажу, синок, ти де? Ти живий хоч там? Де ти? А він каже, я в госпіталі. А що таке? Сильно тебе кажу, я ніг не чую, не чувствую. У мене зразу це є, що може без ніг остався. Поранення у спину зачепило легені, хребет, руку і ногу. Він досі носить у тілі декілька осколків. Все каже, Господи, якщо це в мене все, забери мене до себе. Все. Але тут хлопці через якийсь час підбігли, його витягнули. Його витягнули, а рядом... Прибігли, вже неживий був. 2 складні операції на легені у Харкові, Полтаві. І тепер він у лікарні біля Луцька. Вчиться сідати. Для мене, тяжко дається, але треба. Самостійно сісти Сергію вдалося лише декілька днів тому. І це, кажуть лікарі, для нього маленька перемога. Він мусить втримати баланс, тоді ногу раз... ногу 2 і таким чином переміщати. Так, він самостійно це робить. Місцями десь є нахили, але загалом цю процедуру він виконує самостійно. Наступний виклик – збільшити силу і витривалість Сергія, аби він міг щоденно робити це без сторонньої допомоги. А далі – наступне випробування. Навчити все-таки на активному кріслі колісному пересуватися і долати на ньому перешкоди. Тобто будь-який поріг, там є спеціальна методика, щоб долати це все. Тому це вже таке більш дальнє завдання. Технічно до цього навчання Сергій вже готовий. На прохання його мами волонтери придбали захиснику ортопедичний візок. На даному етапі йому потрібно своє, і ми все зробимо для того, щоб забезпечити хоча б ті маленькі нюанси, які можемо ми допомогти і потребує сьогодні наш захисник. Завдання, яке ставлять собі медики, ціль до якої важко, але таки йде боєць Сергій Гриценя – ходити по українській землі. Чекаю, швидше. Нині на реабілітації в Боголюбах 5 поранених військовослужбовців. 40 захисників отримують медичну допомогу в лікарні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. А поки одні воюють, інші активно допомагають ухилянтам. 4 волинян у складі організованої групи незаконно переправляли військовозобов'язаних через державний кордон. Вони вносили відомості про клієнтів до інформаційної системи «Шлях» як про водіїв ФОПа, що має ліцензію на міжнародні вантажні перевезення. Також ухилянтам надавали автомобілі для перетину кордону. За послуги брали від 3 до 5 тисяч доларів США. Таким чином, з червня по листопад 2022 року організували переправлення у Польщу 78 військовозобов'язаних чоловіків. Далі слово за судом. Збив хлопця на самокаті. У Луцьку під колеса легковика потрапив 14-річний хлопець. Автопригода трапилася на проспекті Соборності. Вчора ввечері 24-річний лучанин при в'їзді на прибудинкову територію автомобілем Volkswagen Passat наїхав на 14-річного школяра, який рухався електросамокатом по велосипедній доріжці. Хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували, автомобіль та самокат поліцейські вилучили. Триває досудове розслідування. І ще про ДТП. На вулиці Гнідавській у Луцьку зіткнулися два автомобілі. Учора близько 18-ї години водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечної дистанції і наздогнав БМВ, який рухався попереду. Обидва керманичі були тверезі, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На порушника склали протокол. А попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте і вже за мить ви побачите про таке. У Луцькому замку шалені лицарські баталії. Хотіла отримати допомогу, а віддала всі гроші. 38-річна лучанка натрапила на шахраїв. Небезпека для чотирилапих. Як уберегти від кліщів домашніх улюбленців? Кліщі атакують і не лише людей, а й домашніх улюбленців. Найбільший ризик під час прогулянки в парку або у лісі. Ще більша небезпека, яку кровопивці можуть завдати чотирилапам – це поширений на Волині піроплазмоз або хвороба Лайма. Деякі випадки інфікування, на жаль, завершуються летально. Що робити, аби вберегти свого домашнього улюбленця – у нашому сюжеті. Цього грайливого песика звуть Айс. Він особливо полюбляє прогулянки на свіжому повітрі, та не завжди вони є безпечними, адже життю 30-кілограмового собаки може загрожувати укус кліща, якого іноді й помітити важко. Коли забулися дати таблетку в якийсь період, то кліщ вкусив, то чоловік вичухував. Слава Богу, вижив, але теж думали, що вже все. Попрощалися з собакою. Із настанням весняного тепла смертельні кровопивці активізувалися і полювати на тварин будуть аж до перших морозів. Звісно, небезпечними є не самі кліщі, а інфекції, які ті можуть переносити. Кліщів видів є багато, але захворювання таке, як піроплазмоз, переносять іксодові кліщі. Саме піроплазмоз – найпоширеніша на Волині інфекція, яку кліщі можуть передати вихованцю. В середньому, каже ветеринар, за місяць фіксують до 100 таких випадків. І це лише в одній клініці. Вилікувати страшну інфекцію можна, адже перші її прояви відразу помітні у поведінці тварини. Вони стають в'ялі, вони можуть менше їсти або відмовлятися від їжі повністю. Піднімається температура, може темніти сеча. Це по тварині помітно. При вчасній діагностиці недуги врятувати свого вихованця реально. Нині є спеціальні препарати, з допомогою яких можна побороти піроплазмоз. На жаль, дещо складніша ситуація із хворобою Лайма. Ще однією інфекцією, яку домашнім улюбленцям можуть передати кліщі. Хвороба класично, вона перебігає хронічно, того що там є специфічний перебіг, і в тварини на шерсті мігруючі еритему ви помітите не відразу, і класично вже звертаються, коли клінічні ознаки проявляються, тобто коли вже йде ураження суглобів, і по факту тоді лікування важке, тривале, дороговартісне, таке ж саме, як і діагностика. Разом із тим спеціалісти радять не чекати, якщо вашого улюбленця вже вкусив кліщ. Якщо побачили на тварині кліща, можна безпосередньо вколоти по факту, ще поки клінічні ознаки не проявилися, і тоді тварина не захворіє. Та найкращий спосіб вберегти свого улюбленця від інфекцій – це не допустити укусу кліща. Лікарі-ветеринари ж кажуть, що найдієвішими є таблетовані препарати. Саме за ними до ветклініки прийшла Наталія із Мікою. Треба давати якраз такий період, коли вона гуляє вже по траві, особливо, бо вони ж в парку всі гуляють. Важливо підібрати для тваринки препарат відповідно до її віку та ваги. Тому ветеринари радять не ризикувати і для того, щоб не нашкодити тварині, звертатися до спеціалістів. Добре готована. Знаючи правильне дозування, власники тварин можуть і самотужки дати таблетку своєму улюбленцю, наприклад, із їжею. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал. Хотіла отримати допомогу, натомість віддала свої гроші. 38-річна лучанка натрапила на шахраїв. На просторах інтернету жінка знайшла оголошення про те, що нібито можна отримати гроші від Дії. А виконавши всі вказані дії, позбулася майже 10 тисяч гривень. Її попросили надати реквізити банківської картки та іншу інформацію про свій банківський рахунок. Вона відповідно, так як знаходиться на даний момент за кордоном, надала реквізити банківської карточки свого чоловіка, з якої в подальшому списалися грошові кошти. Перед цим вона так само підтверджувала всі операції, які здійснювалися по її карті. На даний момент слідство триває. Втім, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Лише протягом минулого тижня потерпілими від такого виду шахрайств стали більше 20 волинян. Люди переходять за певним посиланням, вказаним у рекламі грошової допомоги, натискають комбінацію цифр, вводять дані своєї банківської картки, пароль та CVV-код. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих. Вказане шахрайство на даний момент є популярним, тому що воно активно поширюється в соціальних мережах, які на даний час використовують громадяни. Шахраї проплачують за його популяризацію в мережі інтернет, вкладають певні кошти для того, щоб воно постійно було на видному місці, так би мовити, в соціальних мережах. Відповідно, люди переходять для того, щоб отримати легких коштів, додаткового заробітку чи допомоги в скрутну хвилину, враховуючи теперішню ситуацію в нашій державі. Правоохоронці просять бути обачними та не переходити за підозрілими посиланнями. І тим більше не надавати жодні дані своїх карток. У Луцькому замку лицарські баталії. Вже в цю суботу, 3 червня, десятки спортсменів із усієї України битимуться за перемогу на відкритому Кубку Луцька зі середньовічного бою «Середньовічний Луцьк. Доблесть віків». Через російську агресію турнір не проводився із 2021 року. Цьогоріч турнір вирішили провести. Як зазначають організатори, усі виручені кошти спрямують на підтримку ЗСУ. На гостей чекають шалені лицарські бої, стрільба із лука, фехтування, ярмарок майстрів та смачна кухня. Вартість входу для дорослих – 100 гривень, для дітей – 50. Для воїнів ТРО та ЗСУ вхід безплатний. Зварювальник-художник. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про талановитого юнака, який нині опановує професію газоелектрозварника. І хоч його майбутня професія пов'язана із процесами виготовлення, обробки та ремонту металевих виробів, юнак бачить у ній елементи творчості. Більше в сюжеті. Дмитро Карпович, учень другого курсу професійно-технічного училища Рівненської АЕС, опановує професію газоелектрозварника, контролера зварювальних робіт. Якісний зварний шов «Альфа» і «Омага» в його роботі. Різні шви – це є коливальні, ниточні, на півмісяця. Для атомної станції, що в нас обов'язково, то діти, коли вчаться варити труби, то вже вони знають, яке проплавлення всередину повинно бути, що воно не більше 1 міліметра всередину, того, що через трубу проходить різне середовище, от щоб на цих швах не осідало нічого. От цього ми їх вчимо. Ази майбутньої професії Дмитро вже опанував, отримав схвальні відгуки під час проходження виробничої практики. Ми вже були на виробничій практиці, на виробництві, на атомній станції, то мені дали відгук, що хороший спеціаліст, от з нього буде хороший спеціаліст. Він весь час питає, правильно, неправильно, як. І хоч професія зварювальника пов'язана із процесами виготовлення, обробки та ремонту металевих виробів, юнак бачить у ній елементи творчості. Професія зварника – це більш творча. Ти розумієш, ти ложиш валики, наче як пензликом, ти вимальовуєш те, що тобі потрібно, ти відчуваєш це все. Як метелик, малювати метелика, то так само і виконують коливальні рухи рукою, І виходить от такі дрібна лускатість, і коли вона дрібно лускатість, це хорошо проплавлення, тут не буде дефектів. Свою майбутню професію Дмитро обирав і за порадою батьків, і за покликом серця. Адже він з дитинства захоплюється малюванням. Вчитися в Палац культури до Оксани Іванівни Пашко, навчався, як правильно класти фарби, щоб тіні як лягали. У стінах рідного училища є виставка творчих робіт Дмитра Карповича, перша у його житті. На картинах те, що знаходить відгук у його серці. На подарунок мамі зробити щось приємне. Вона любить ці квіти, тому він намалював такі. Цю картину я намалював згадками про рідне село, про бабусю, діда. Як ти відчуваєш, так і малюєш. Ці картини далеко не повний доробок Дмитра. Розповідає, часто він роздаровує свої полотна, аби ними тішилися якомога більше людей. Увагу привертає картина із зображенням чи то домашнього, чи то містичного кота. Для мене найвідоміший кіт, як я вже казала, що саме з майстра Маргарита, саме такий чорний. З першого погляду можна сказати, що може такий і страх наганяє, але якщо придивитися, то очі такі сяють і таким добром. Заспокоює мене, можна сказати, заворожує. Дмитро мріє досягти майстерності у майбутній професії, а картини – це для душі. Хоча якщо у професію вкласти душу, то й успіх неодмінно прийде. Дмитро навчається на зварювальника. Можна сказати, що зараз роблять дуже багато різних кованих таких виробів, використовуючи при цьому зварку. Тому я думаю, що поєднуючи творчість і зварювання, в майбутньому це дуже великі перспективи. І на завершення випуску нову сім'ю створили на футбольному полі. Напередодні матчу другого туру чемпіонату Луцького району з футболу гравець команди «Воротнів» освідчився своїй коханій. Як стверджують у районній федерації футболу, дівчина відповіла так. Зичимо майбутній сім'ї всього тільки найкращого, а головне – мирного неба після нашої перемоги. А на цьому все. Ще більше цікавого, я нагадаю, ви можете побачити на нашому YouTube-каналі 12 канал. Підписуйтесь та ставте вподобайки, а також залишайте свої коментарі. А щоб наша перемога настала ще швидше, продовжуйте донатити на Збройні Сили України, адже кожна гривня допомагає нашим захисникам нищити ворога. До зустрічей!